міській лікарні номер 4, що у Павлограді, створюють сучасне приймально-діагностичне відділення. Для цього до першого поверху добудували два додаткові приміщення. Над цим проєктом працювали не лише розробники, а й лікарі. Мы разрабатывали здесь вместе с проектировщиками, разрабатывали, как будет сортировка пациентов идти, какие службы должны находиться. То есть современный такой emergency, то есть современное отделение неотложной помощи, где присутствовать должны были все специалисты, начиная от врачей-реаниматологов, заканчивая там травматологи, хирурги, терапевты, педиатры. Реконструкцію почали ще у 2018-му, а завершити мали наприкінці цього року. Проте через великий обсяг додаткових робіт підрядники перенесли строк здачі об'єкту аж на 2020-й. Поки узгоджуються фінансові питання, будівельники мають виконати першочергові задачі. Наразі вже навіть виділено фінансування для сучасного обладнання на 4 мільйони доларів. І вже навіть проведений тендер. Але ми бачимо, що певні роботи ще не завершені, і тому ми сьогодні з підрадником нашим, да, колегою говорили, проговорили першочергові задачі, скоро вже зима, що треба зробити, щоб пацієнтам було комфортно тут лікуватися. До кінця року в планах запустити ліфт, завершити ремонт фасаду та замінити вікна. Аліна Мирко, Микита Сідненко, Open News, телеканал «Відкритий».